шестой этаж. Все, дымит, догорает. Ці кадри – це все, що залишилося від рідного дому Тетяни у Сєвєродонецьку. Зруйнований під'їзд багатоповерхівки, де раніше жила жінка зі своїми синами. Від російських снарядів Тетяна із сім'єю та сусідами ховались у підвалі школи, що розташована неподалік їхнього уже зруйнованого будинку. Школу вони градами запустили кучу, школа почала горіти, вокруг дома всі горіли. В общем, кто куда бежал из этой школы, мы побежали на самую передовую, как оказалось, к солдатам. Ну, слава богу, спасибо им большое, они там нас и кормили, и, ну, в общем, и утром они нас вывезли. З-під обстрілів у Сєвєродонецьку Тетяна із дітьми, братом та мамою виїхали до родичів на Хмельниччину. Там її старший син час від часу почав скаржитись на здоров'я. У мене спина зверху почала боліти, я проснувся, не можу наклонити шию, ніж больно. Ну, вроді потім пройшло, а потім почала опять. Потім у хлопчика віднялися ноги у лікарні. Медики знайшли у нього пухлину грудного відділу спинного мозку. Лева вирішили, не гаючи часу, перевести до Львова, де і провели термінову операцію. Вона тривала більше 9 годин. Забрали ту пухлину, нам вдалося її повністю видалити, і зараз він відновлюється після хірургічного втручання, почувається краще. Є незначні покращення по рухах у нього із контролем функцій тазових органів, але, звичайно, ще далеко до ідеалу. Після операції Лев проходить посилену реабілітацію. Результат помітний відразу, кажуть лікарі. З'явилися активні самостійні рухи в колінному суглобі, тобто є згинання-розгинання. А в обох ногах, можливо, воно ще не таке активне, яке би хотілося. Його прогноз ходьби на сьогоднішній день при активному, хорошому, подальшому занятті складає 60-70%, а при такій пухлині це просто, ну, це колосальні цифри. Головне завдання для Лева – це посилені вправи на ноги та руки. Чим більше хлопчик тренуватиметься, тим швидше зможе ходити. Хірурги попереджають, слабкість у ногах та руках, а ще зниження чутливості в кінцівках – перші ознаки, коли варто звернутися до медиків. Із Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Подробиці – телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.